важливий тепер момент, ми перейдемо плавно до теми медичної реформи, щоб, як іронічно зауважують, я чую, щоб дожили. Медична реформа викликала найбільше, напевно, дискусій в профільному суспільстві теж. А я звернув увагу на одну принципову, мені здається, річ. У березні доктор Супрун в одному з інтерв'ю сказала, що якщо необхідні законопроекти для медичної реформи парламент не ухвалить до закінчення травня 17-го, то цю реформу доведеться перенести на наступний політичний цикл 2020-го, 21-го, 22-го років, бо це політична доцільність діючого парламенту. Станом на сьогодні не затверджено достатньо вся медична реформа і весь цей корпус законопроєктів. Чи означає це, що медичну реформу таки перенесемо на 2021, чи все-таки є шанс, що вона запрацює, можливо, з 2018 року? Ну, дякую, що ми перейшли на медичну реформу. Думаю, що всі повинні трохи стихтися, бо знаєте, стрес – це не дуже здорове на серце. То будемо спокійно розмовляти про медичну реформу. Законопроект 6327 вже є прийнятий в першому читанні, і ми очікуємо, можливо, навіть на цьому тижні, першому сесійному тижні, що буде прийнятий в другому читанні. Цей законопроект, він змінює фінансування системи охорони здоров'я. Це, як багато вже чули, це гроші йдуть за пацієнтом. А що це означає? Ну, це означає для самих пацієнтів, що вони будуть мати вибір. Вільний вибір свого лікаря і своєї лікарні, де вони хочуть лікуватися. Це також є для наших пацієнтів гарантії, фінансові гарантії, що держава буде оплачувати ті послуги, коли вони вже або пішли до лікаря, або попадуть в лікарню. І пацієнт отримує увагу від лікаря, бо гроші йдуть за пацієнта. І пацієнт буде отримувати увагу від свого лікаря. Лікарі також отримують багато. Ну, перше, для лікаря буде свій вибір. Він зможе працювати в лікарні, він зможе створити свою практику, бути ФОПом, і він буде мати вибір своєї, свого місця роботи. Він також буде мати фінансові гарантії, бо для нього буде інший контракт. Він буде отримувати кошти або за кожного пацієнта, це сімейний лікар або педіатр, або він буде мати контракт там, де він працює, і він буде мати всіх своїх пацієнтів за собою, і ті кошти, які приходять з пацієнтом, будуть йти з ним в лікарню. За нього керівники будуть конкурувати. Він буде мати увагу своїх головних лікарів і керівників. Я перепрошую, доктора Супрун, відразу хочу уточнити. Критики реформи звертають увагу, що це добре працює у великих містах чи просто в містах. А якщо мова про гірське селище, де від одного пацієнта до іншого треба півдня добиратися, то лікар не виживе за цих пацієнтів. Це вирішено якось? Так, є система, яка буде допомагати у сільській медицині. Ми зараз працюємо із адміністрацією президента, щоб створити навіть окремий законопроект, який буде доповнювати законопроект, який ми вже представили в Верховній Раді. Сільська медицина буде підсилена, перше, новими амбулаторіями, і друге, телемедициною, щоб лікар або, як немає лікаря, то медсестра або фельдшер, міг звертатися до лікаря за поради, щоб він міг чи вона могла допомогти пацієнтам. А це, що робиться в селах зараз, є доповнення цього, що зараз буде в законопроекті. Але все-таки, моє запитання перше було, перепрошую, хочу зрозуміти, те, що не ухвалили всі необхідні закони у травні, як ви казали, а перенесли аж на вересень, це не зашкодить вчасній реалізації реформи? Ми хотіли розпочати реформу від 1 липня, але народні депутати, коли між першим і другим читанням, вони перенесли цей початок на 1 січня. То нам не заважає, бо від 1 січня розпочинається зміна фінансування на первинній ланці, там, де є сімейні лікарі і педіатри. Це, що ми цього літа попрацювали над бюджетом, то ми вже маємо вкладені додаткові там кошти в бюджеті, щоб ми могли розпочати цю програму, як буде законопроект проголосований. Хочу додати, що в гірській місцевості медицина, де є освіта, і висока гірській місцевості буде потребувати додаткових фінансових ресурсів. Ви абсолютно праві. І це можливо врегулювати або окремим законом, про який було сказано, або іншими коефіцієнтами забезпеченості, щоб, в принципі, умови були або рівними, або навіть вищими. Тому що в високогірській місцевості працюється по-іншому. Хочу сказати про охорону здоров'я.
Ми зараз створюємо в цьому році 13 кардіоцентрів в країні. Це тим, чим я буду займатися, тому що 68% українців, які помирають, 68% від серцево-судинних захворювань. Перше, немає ліків. І сьогодні програма «Доступні ліки», яку ми створили, працює, її користується більше 3,5 мільйона людей. З іншого боку, має бути доступ до якісної медичної послуги, коли мова йде про специфічні хірургічні послуги серцево-судинних захворювань. Так от, сьогодні, в цьому році ми створимо цих 13 центрів. Ми завершимо будівництво дитячої лікарні всеукраїнської «Охматдит», яку не могли закінчити роками, і на які вкрали, наверное, три лікарні можна було таких побудувати. Ми і далі будемо, до речі, ми змінили систему закупівель ліків для хворих. Ми сьогодні зекономили до 40%, друзі. До 40% ми купили ліки дешевше по різним хворобам, ніж це робили до нас. Ми сьогодні закупили стенти для серця, для судин серця, які закуповували за одну і ту ж суму. Закуповували 10 тисяч стентів, 20 тисяч стентів, ми за цю ж саму суму закупили 10 тисяч стентів. Це говорить про те, що нам сьогодні за рік треба 25 тисяч таких стентів, щоб люди не помирали або не ставали інвалідами. І цим теж ми будемо займатися, тому що це важливо для конкретного українського громадянина. І я наголошую на тому, що це і є порядок денний нашої роботи, починаючи від міцної економіки, бо без економіки нічого не може бути. Не може бути жодних інвестицій ні в освіту, ні в охорону здоров'я. Не може бути нормальної, достойно оплачувальної роботи і так далі, і так далі. Це все ті завдання, які стоять перед нами. І ми говоримо про те, що ми їх будемо виконувати, а ви будете за результатами дивитись, чи вони були вдалими, чи ні. Я, принаймні, переконаний у тому, що те, що ми пропонуємо, буде вдалим. Ви це відчуєте і будете розуміти, що ми рухаємося насправді в правильному напрямку. Дякую. Пане Щербина. До вас, доктор Супрун, та до вас, пане прем'єр. Мені видається, що розповідь про медицинську реформу буде до кінця чесною, коли ви повідомите українському народу одну важливу річ. Які послуги медицинські після цієї реформи будуть оплачувати люди, а які послуги буде оплачувати держава? Чи вже є цей перелік даних послуг? І чи готові ви розповісти, як це буде відбуватися? Дуже вас попрошу. Доктор Супрун, можете розповісти? Так, від 1 січня розпочинається фінансування, зміни фінансування до сімейних лікарів і педіатрів, і та не співоплата. Це є безкоштовно. 100% фінансування. Так, 100% є безоплатно, щоб пацієнти пішли до свого сімейного лікаря або педіатра і отримували консультації, необмежену кількість разів, профілактичні огляди, базові аналізи. Ходити. Рецепти. Чи терапевта не треба? Треба. Довідки, листки на, і листки на непрацездатність. А через наступні 2 роки ми будемо мати декотрі пілотні програми, де будемо оплачувати послуги, як, скажімо, пологи. А від 2020 року переходимо на нову систему фінансування, де будемо оплачувати ті послуги, які є визнані, будуть 100% оплачені через державну страховку, це є Національну службу здоров'я. Які вони будуть, це зараз у законопроєкті, які чекаємо голосування в Верховній Раді, це є всі види надання медичної допомоги. Я дякую, я тільки додам одну річ. Насправді сьогодні ніхто не фінансує послугу медичну. Ніхто. Фінансують лікарню, стіни і все, що завгодно. Ми говоримо про те, що має бути послуга. Якщо людина звернулася за конкретною медичною послугою, ця медична послуга має бути оплачена 100% державою. Спочатку 100% напряму, а на другому етапі через національного страховика, який буде контролювати якість надання таких послуг для українського пацієнта. Крапка. І це і є, це і є різниця. Різниця, коли людина хворіє, ми фінансуємо стіни зараз. А ми говоримо, що не стіни треба фінансувати якісну послугу, в якій є в тому числі і умови перебування. І тоді все стане на свої місця. І друга позиція. Коли людині даємо право піти до одного доктора або до іншого, вона вибирає кращого. Тут у нас чергові 3 крапки. Ми змушені піти на коротку паузу, а онлайн-трансляція триває на YouTube-каналі ICTV. Так. Як?
щоб не заплатили два рази. Один раз оплачуючи послуги, а другий раз ще й утримуючи лікарню. Щоб цього не вийшло. Ні, це не може бути, тому що як, в чому питання? Можливо, і консервативно ті, хто проти цього, вони розуміють, що для того, щоб їм заробити кошти, їм треба буде, вибачте, на руках носити пацієнта. Ні, для розумію. Того, щоб він це, міг це обрати, куди йому йти. Не може бути подвійної оплати. Оплата буде тільки одна. І коли ми почнемо перебудовувати цю систему і зможемо дати можливість 100% забезпечення, це дасть можливість зовсім по-іншому дивитись на якість самої охорони здоров'я. Сьогодні ми, я ще раз наголошую, ми фінансуємо малокомплектні школи, де ви чули, що для різновікових дітей сьогодні 5 предметів викладає один вчитель. Невже це нормально? Це що, є якість нормальних якісних послуг? Звісно, ні. Мова йде про те, що треба створювати опорні школи, там, де є нормальні якісні вчителі, а дистанційна освіта має бути додатковою можливістю отримання нових знань. Так і тут маємо зробити якісну послугу, за яку підуть кошти. Кошти сьогодні ходять за дитиною, насправді. Дитина навчається в цій школі, от за неї держава і платить. Скільки дітей, стільки отримують і коштів. А в медицині цього немає. Це треба теж, врешті-решт, змінити. Дякую. Доктор Супрун, до вас є запитання теж по нашій темі. А як буде працювати швидка допомога після ухвалення медичної реформи? Так само, як зараз працює швидка допомога, коли ми викликаємо її, вона приїжджає, і вона має надати безкоштовно або лікувати пацієнта там на місці, або його завести в лікарню, як буде потрібно лікувати їх в лікарню. Але буде відбуватися безкоштовно, бо це є одна із тих послуг, які надається безкоштовно через державні гарантовані послуги. Я також хотіла зробити порівняння. Зараз в нас є програма «Доступні ліки», і всі її розуміють. Йдемо до лікаря, маємо рецепт, і йдемо в аптеку, отримуємо ліки. А держава оплачує за ті ліки саме в аптеку. Так само ми будемо оплачувати послуги. Я пішла до свого лікаря, я отримую там послуги, а держава буде напряму платити лікарю або лікарні за ці послуги. І знаєте, дуже гарно Віктор Пензеник пояснив нам, що є медична послуга. Як ми купуємо пляшку води, ми не купуємо окрему воду і окрему пляшку і окрему якусь кришку. Ми це все разом купуємо. І так медичні послуги будуть. Там є і ліки, і лікар, і медсестра, і стаціонар, і комуналка. Все є в одному. І вони будуть платити, ну, держава буде платити за пацієнта один раз. За цю послугу, яка включає все в ньому. І для себе я хочу уточнення. Тобто ви поки що не можете назвати оці запитання пана Щербини, цей перелік, тому що депутати ще не утвердили законопроект. Першому читанні так, а в другому і в цілому читанні ще нема. І вони можуть внести туди зміни якісь, і тільки після цього буде відомо остаточний перелік безкоштовних послуг, так? Кожного року Кабінет міністрів буде визначати, які послуги будуть надані і які тарифи будуть. Будуть єдині тарифи по цілій Україні за ті послуги. Це буде, ну, прозоро, відкрито, всі будуть розуміти, скільки вони є. І ми би хотіли також, щоб не лише Національна служба здоров'я, а також, щоб пацієнт отримав рахунок, щоб він побачив, що було надано, і він міг звірити разом з Національною службою здоров'я, що саме ті послуги будуть. Люди всі розуміють, що сьогодні немає жодної безкоштовної медицини. Це все обман і спекуляції. Ніхто за всі роки незалежності не зробив цього, щоб зробити якісну медичну послугу і за неї заплатити. Бо так розмазують на все, і фактично людина нічого не отримує. Людина приходить в лікарню і кажуть, купи бінт, купи те, купи се, і вона не знає, чи є це в лікарні, чи цього немає в лікарні. І це теж величезна проблема. Але коли є послуга, ця послуга надана, держава за цю послугу заплатить, це означає, що буде відповідний в тому числі і контроль, як з боку пацієнта, так і з боку держави. Дякую. Пане Рева, в попередньому раунді рекламної паузи було питання про калькулятор. Очевидно, людей продовжує цікавити це питання, бо ось конкретика. Яку пенсію я буду отримувати, якщо зараз отримую 1700 гривень і стаж у мене більше 35 років? Приблизно, можете сказати? Так сказати дуже складно. Тому що, по-перше, невідомо, коли цей громадянин чи громадянка пішли на пенсію. Потрібно знати рік, коли людина пішла на пенсію. Чому? Тому що останній раз перерахунок пенсії, тобто їхнє осучаснення, відбувалося у 2012 році. Відповідно, ці
цей перерахунок здійснювався по заробітній платі, яка була в Україні в 2008 році. Тобто, якщо ці громадяни були до 2008 року на пенсії, і зараз в них 1700, то, звичайно, у них після перерахунку пенсія буде більша, і це потрібно рахувати, знаючи рік, коли вони пішли. Якщо вони пішли зараз на пенсію з таким розміром, то, відповідно, у них перерахунок буде менший. Тому що найбільший перерахунок і найбільше доплату до пенсії, тобто зростання пенсії, буде у тих людей, які давно пішли на пенсію. У нас із 12 мільйонів пенсіонерів 8,5 сьогодні отримують пенсію на рівні прожиткового мінімуму. Не тому, що люди не заробили цю пенсію, а тому, що їм протягом останніх 5 років, а фактично 10 років, не перераховували пенсію. І тому є дуже серйозні причини. Причини в тому, що сама пенсійна система, яка у нас є сьогодні, її параметри були такими, що у нас всі ресурси, які були в цій системі, направлялись на тих пенсіонерів, які щойно виходять на пенсію, а на інших грошей не вистачало. І складалася ситуація. Людина йде на пенсію, їй виплачується максимальна можлива пенсія. Але через 2, 3, 4, 5 років вона починає скочуватися в бідність. І чим довше людина живе, тим вона все біднішою і біднішою. І в цій системі закладено страшний цинічний принцип. Якщо ти довго живеш, то це твоя проблема. Уявіть собі. Уявіть собі, що там закладено. Так от, це треба змінити. Треба сказати, що всі пенсіонери однакові. Що вони всі люди. І вони всі мають право жити гідно. Ні, ви і ті, хто зараз іде на пенсію. Тобто, якщо людина вийшла раніше на пенсію, то фактично її пенсія постійно знижилась, і її ніхто її не перераховував. Уявіть тому ми собі. Говоримо зараз, що у нас 12 мільйонів пенсіонерів. Із них 9 мільйонів з 1 жовтня ми закумулювали кошти, вони в нас є. Для того, щоб розробити цю реформу і профінансувати. 9 мільйонів отримують підвищення пенсії. 4 мільйона отримують індексації від 100, десь приблизно біля 150 гривень плюсом. Але 5 мільйонів 620 тисяч отримують достатньо... Ну, більше підвищення. І 200, і 300, і 500. Від 300 до 2 тисяч отримують приблизно 4 мільйона громадян. 4 мільйона українських громадян, які от тими роками не отримали жодного підвищення. Це те, що можливо. Але далі що? Це перший крок. Наступний крок буде в наступному. Ми будемо вже постійно автоматично індексувати. Не буде вже того 10 років, коли пенсія все менше і менше. Пане прем'єра, я би це залишив для буде... телевізійної аудиторії. Ми ж якраз зараз перейдемо. Я зараз це повторю, якщо ви скажете. Не треба. Пане ведучий, я просто хочу показати людям. Подивіться, от у нас на цій табличці... А ви покажете це в ефірі. Ну, в ефірі це. До вас є наступне запитання. Тобто... Які зміни в нарахуванні субсидій чекають українців? Уже всі зміни, які були, вони вже прийняті. На сьогоднішній день субсидія буде перерахована всім автоматично з 1 жовтня 2017 року. Жодних додаткових довідок чи якихось інших документів нести не потрібно. Органи соціального захисту перерахують і повідомлять всіх людей про розмір призначеної субсидії на осінньо-зимовий період. Дуже зрозуміло. Дякую. Пане Крамаренко, у вас цікавляться, наскільки перспективним є план об'єднання «Самопоміч Батьківщина»? Ну, це, мабуть, потрібно запитати у Юлії Тимошенко, але мені здається, це як в тому анекдоті. З обох має бути правий хтось одна. Зрозуміло. Пане прем'єр, до вас... Ну, це, очевидно, не до вас, але все ж таки, чи буде бюджет ухвалений відповідно до бюджетного кодексу, чи, як завжди, порушать терміни? Ні. Ми 15 вересня внесемо, так як передбачає бюджетний кодекс, в парламент бюджет країни. Фактично, ми завершуємо зараз над ним роботу, і він буде передбачати дуже чітку пріоритизацію, в тому числі і фінансування тих змін, які необхідні, зокрема, охорона здоров'я, це буде плюс 10 мільярдів. Нам треба фінансувати сьогодні в рамках 5% ВВП українську безпеку і оборону. Ми збережемо фінансову децентралізацію для міст і територіальних громад.
Ми будемо підтримувати далі реальний сектор економіки з точки зору програм відродження української промисловості, українське фермерство. Тобто у нас будуть чіткі пріоритети, від яких ми не будемо відходити. Тобто їх зараз стане на 3 більше, ніж було в минулому році. Також залишається нашим пріоритетом будівництво доріг в країні. Тобто все буде добре. Скільки ще? Хвилина ще є. Добре, чи є ще запитання до пані Супрун у експертів? Тоді ми перейдемо. Підтримуєте медичну реформу охорони здоров'я чи ні? Пане Перович, у вас буде ще, так? Ну, я просто зараз, ми зараз виходимо через 30 секунд в ефір, тоді ми ще одне запитання до доктора Супрун і переходимо тоді до соціальної політики. На наш запит про інтерв'ю відповісте? Так. Добре. Ви відповісте так? Домовились в студії. Так, що буде. Триває свобода слова. Перед нашою паузою ми зупинилися на обговоренні медичної реформи. У студії присутній виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я доктор Супрун. І є запитання від пана Перовича. Прошу. Це посередковано, тільки стосується реформи. Скажіть, будь ласка, цього року було скасовано прохідний бал 150 для медспеціальності. Чи буде МОЗ наполягати на введенні якогось оцього бар'єру для медичних спеціальностей наступного року? Якогось високого вступного балу? Ми знов подали на вступну кампанію 2018 року, що було 150 балів. І ми маємо підтримку зараз від Міністерства освіти. І я думаю, що воно пройде. Там була єдина проблема з тим, що з терміном впровадження. Воно вийшло так, що ці нові вимоги вже були запізно виставлені до тих, хто вступає. А з нового періоду це зробити абсолютно можливо, тому є повна єдність Міністерства освіти і Міністерства охорони здоров'я.